Сегодня исполняется ровно год со дня трагического ДТП на Преображенской, когда ночью BMW X5 под управлением 21-летнего Магомеда Берсанова столкнулся с двумя автомобилями и влетел на остановку, где находились люди. Тогда погибло два человека. Виновного разыскивают, его местонахождение неизвестно. Обвинувачений, а саме водій, який перебував за кермом вказаного автомобіля, знаходиться в розшуку. Місце перебування не встановлено, так як особа скривається від слідчих органів, та досудове розслідування зупинено на підставі пункту 2 статті 280 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час поки не встановлено місце перебування підозрюваного по даному кримінальному провадженню. Фактично пред'явлення йому підозри у вчиненні даного кримінального правопорушення унеможливлюється, в зв'язку з чим неможливо прийняти кінцеве рішення по даному кримінальному провадженню. Слідчими органами, саме безпосередньо групою слідчих, які приймають участь в розслідуванні даного кримінального провадження, неодноразово періодичністю певним часом подаються запити до органів прикордонних служб, інших органів щодо встановлення місць пересікання території України, в'їзду, виїзду за територію України та можливого даного підозрюваної особи.